Що не так з додатком «Дій вдома»? На початку липня я злітала в Великобританію на 3 дні, а після повернення в Україну я 2 дні провела на самоізоляції. Аби влада могла контролювати, як я дотримуюсь самоізоляції, я мала встановити додаток «Дій вдома». Працює це так. Скачуєш додаток на телефон в аеропорту, реєструєш його на український телефонний номер, потім в тебе є 24 години на те, щоб офіційно розпочати самоізоляцію. Додаток тобі надсилає повідомлення щодня. І протягом 15 хвилин ти маєш зробити селфі. Але спершу верифікувати, що це дійсно ти. Повернувши головою ліворуч, праворуч, схиливши її і також кліпнувши очима. Не реагуєш на повідомлення або не дотримуєшся вказівок, тобі пишуть «Ви порушили умови карантину». Тоді одразу телефонують з поліції. Або навіть приїжджають, якщо ви злісний порушник правил додатку. А ще «Дій вдома» виявився не дуже простим у використанні. Ось що розповів мені Меті Шав, голова Freedom House Ukraine, який нещодавно прилетів в Україну з США. Додаток дуже незручний для використання. На щастя, я розумію українську. Але для людей, які не знають українську, це було б дуже складно, оскільки додаток повністю українською. Це досить дивно, як така країна, як Україна, яка має стільки IT-талантів, зробити простий додаток для Android не настільки складно і додати до нього переклад. У ході його використання були інші подібні дивні ситуації. Коли я проходив процес верифікації, і мені надавалась можливість клікнути, щоб надіслати фотографію, яку я зробив, а додаток мені на це казав: «У вас немає зв'язку з інтернетом». Але, звісно, він був, бо я отримував електронні листи та переходив на веб-сайти. І потім я отримував повідомлення про те, що «Ви порушуєте карантин». Але ж я намагався подати інформацію і чув, що не маю доступу до інтернету. Таке траплялося кілька разів. Через такі речі просто хочеться зробити фейспалм. Я також поспілкувалася з білорусом Андрієм Стрижаком, який не зміг в київському готелі навіть душ прийняти спокійно. У мене була однажды ситуація, коли я отримав звіщення про те, що должен зробити селфі. Я його зробив і зі спокійною душою пішов в душ. І після того, як я з нього вийшов через 15-20 минут, я обнаружив у себе на телефоні вже 5 пропущених сообщень о том, що я должен опять верифицироваться. Так от в такой ситуации быть. То есть, если бы это было строгое исполнение этих правил, то ко мне уже, в принципе, должна была бы приехать полиция и из души меня вытаскивать, чтобы я там верифицировался. Чому з дій вдома так багато проблем? Я запитала в людини, котра відповідає за додаток. Коли розробляємо додаток, мобільний додаток «Дія» або «Дій вдома», у нас дуже складне завдання – покрити всю Україну. І абсолютно всі версти населення, всі мобільні телефони. Від там, простішого андроїда до самого топового якогось айфона. Це дуже різні пристрої, у них дуже різні технології і можливості. І наша задача – уніфікувати таким чином розробку, щоб це підійшло усім. Ми коли це випускали, ми перевірили на людях більш такого високого, там, дорослих, да, скажімо, на пенсіонерах навіть, і також на дітях ми перевіряли. І задача була така, щоб і пенсіонер, і дитина могли спокійно зрозуміти, що треба зробити. У нас все вийшло, дитина зробила, пенсіонерка зробила. Все було добре. Баги, вони більш обумовлені використанням, не самою системою. Але головним питанням для багатьох гостей України лишається, чому немає англомовної версії додатку? На початку, коли цей проект будувався, і в вимогах там було таке чітке твердження, що цей додаток для українців. Зараз планується таке рішення для іноземців, щоб можна було переключити інтерфейс в англійську мову. Тобто ми не кажемо, що це технічно неможливо. Звичайно, на будь-який проект потрібно виділити ресурси, спланувати його. Це все одно не буде там найближчі кілька місяців, так саме вже запущена версія. Кілька місяців, думаю, що буде. Аби не проходити самоізоляцію, можна зробити ПЛР-тест на коронавірус. І якщо результат негативний, лабораторія має звільнити тебе з самоізоляції. Цей спосіб виходу з карантину мав запрацювати з 25 червня. Але насправді аж до 6 липня система не працювала, бо клініки не були верифіковані і не могли надсилати інформацію Центру громадського здоров'я. Тобто люди робили тести, витрачали немалі гроші, але що потім робити зі своїми негативними результатами – не знали. У Мінцифрі обіцяють, що деякі проблеми виправлять за кілька місяців. Але хто відповість за витрачені нерви іноземців та українців, котрі вже скористались додатком «Дій вдома»? Поки що не ясно.